Такі стокові споруди працюють у селищі Віньківці 40 років, каже інженер комунального підприємства «Віньковецький комунсервіс» Наталія Новосядлова. За її словами, у селищі каналізацією користується 1700 людей. Воду з неї недостатньо очищають ці споруди, зазначає Наталія Новосядлова, адже термін їх експлуатації вийшов. Є школа, дитячі садочки і підприємства, організації, які потребують в каналізаційній мережі. Потрібно було очисні споруди замінити. Ми неодноразово були скарги по воді нашій річковій, що річка мала поганий колір. Якість води стоків очисних споруд у Віньківцях зараз перевіряють. Про це розповіла головна спеціалістка відділу зв'язків із громадськістю Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Марія Саєнко. Результати перевірки, за її словами, будуть через тиждень. Спеціалісти Державної екологічної інспекції зараз здійснюють перевірку позапланову користувачів водних поверхневих об'єктів Хмельниччини. Якщо ми говоримо про очисні споруди, спеціалісти виїжджають на місце, відбирають проби води, знову ж таки досліджуються, які там є перевищення, які речовини, по яких речовинах, і також перевіряється документація. Зводити нові очисні споруди у Віньківцях почали в 2017 році. Їх потужність – 500 кубічних метрів, каже віньковецький селищний голова Володимир Лужняк. Додає, будівництво здійснюється за гроші з Державного фонду регіонального розвитку, також місцевого і районного бюджетів. В зв'язку з тим, що з моменту виготовлення проекту і по сьогоднішній час, тобто по 2021 рік, ціни фактично на все зросли. В 2020 році проект був відкоригований, його кошторисна вартість склала 32 мільйона на сьогоднішній день. Очисні споруди складаються з резервуарів для знезараження води та приміщення лабораторії, розповідає заступник директора підрядної організації Валерій Куриляк. За його словами, будівництво на 90% вже завершили. Зараз монтують останні ємності. Є на території будівельна споруда, в якій буде розміщена лабораторія, будуть працівники досліджувати якість води вже і на вході, і на виході. В грудні цього року, зазначає віньковецький селищний голова Володимир Лужняк, планують завершити будівництво нових очисних споруд. До того часу працюватимуть старі. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.